Саме сьогодні, 1 червня, День захисту дітей, мені б хотілося говорити з вами голосами всіх українських дітей, говорити про їх права, про їх потреби, про їх мрії та прагнення. Але я не можу. Бо мінімум 250 дітей, що були вбиті расистами за ці практично 100 днів війни, починаючи з 24 лютого, і ще 240, що були вбиті починаючи з 2014 року, вже ніколи не заговорять. Цьогорічний дитячий день в Україні проходить в недитячих реаліях. І це відсутність можливості у школярів навчатися за партами, у дошкільнят гратися з однолітками в садочках, у студентів навчатися очно у своїх викладачів, бо станом на кінець травня загалом 1910 закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. І 180 з них зруйновано повністю. Відсутність гарантій залишитись в живих тоді, коли в будинок, дитячий майданчик, магазин, кінотеатр, басейн, вулицю, місто, містечко або селище стріляють чим бомблять. Відсутність відчуття безпеки та можливості вціліти, коли в рідному поселенні розмістились расисти, окупували його. Кожна з 7,5 мільйонів українських дітей, навіть якщо не має тілесних ушкоджень, має ушкодження та порушення її прав. Право на особисте життя та захист від посягань на нього, право на захист від усіх форм фізичного та психологічного насильства, Прав на відпочинок і дозвілля, освіту та родину, право на захист від усіх форм сексуальної експлуатації та сексуальних розбещень, право на захист дитини від усіх форм експлуатації, що завдають шкоди будь-якому аспекту добробуту дитини, захист від катувань та інших жорстоких, нелюдських або принижуючих гідність видів поводження чи покарання. Світ дорослих провалив цей день щодо українських дітей, бо всі їх права порушено війною, що триває. Ми маємо врятувати та забезпечити добробут кожної дитини. Без дітей у нас немає майбутнього. Вони це наша національна цінність, яку ми маємо вберегти. А отже, і задачі стали ще вагомішими. Україна вже розпочала реанімувати в тяжких умовах воєнного часу процедуру національного усиновлення, розпочала цифровізацію процедури усиновлення опіки та інших сімейних форм виховання за допомогою порталу Дія. Зробила все можливе для того, щоб всі українські діти могли отримувати освіту, не дивлячись на військовий стан, в незалежності від того, де саме, чи в бомбосховищі, чи в умовно безпечному регіоні України, чи за кордоном вони знаходяться. Чи мають чи ні особливі освітні потреби. В тому числі продовжується забезпечення в разі потреби вчителів ноутбуками, а дітей девайсами, необхідними для навчання. Розпочала трансформацію медичного підходу до питання визначення порушень та особливостей розвитку, організацій та надання реабілітаційних послуг, впровадивши міжнародний класифікатор функціональних обмежень життєдіяльності. Забезпечила фінансову підтримку не лише родинам, що змушені були переміститися з місць свого основного проживання, але й уможливила отримання фінансової допомоги дітьми, що перемістились без супроводу батьків, змінила законодавчі норми, зробивши можливим автоматичне продовження соціальних виплат та соціальної підтримки дітьми з інвалідністю до закінчення військових дій, навіть за умови, якщо пройшли терміни перегляду. Вже зараз в усіх гілках влади з національного до місцевого рівнів створені або ж створюються координаційні штаби, робочі групи та інші робочі міжвідомчі органи, які напрацьовують маршрути та пакети необхідних змін та реформ для забезпечення належного життя та здоров'я, а також захисту прав дітей у воєнний та післявоєнний часи. Вибудовується нова система захисту прав дітей. Складно, але можливо. Кожна українська дитина має зростати в сім'ї. Жодна українська дитина не має залишитись безправною.